наприклад, є команди в українській прем'єр-лізі, які не закриваються, не ставлять автобуса, от які рубаються, які так само лізуть і тиснуть на вашу команду? Ви розумієте, кожна команда має право делать то, что она считает нужным для того, чтобы добиться результата. Поэтому здесь проблема не в автобусе, а в том, как находить методы этот автобус проходить. Перший гол – це комбінація, да, це те, що хочеться, напевно, бачити вболівальниками, те, що хочеться вам грати, ви там результативно віддали вже в підкаті, загалом комбінація супер. Ні? Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі 2+2, але ми працюємо для вас і на YouTube-каналі про футбол. Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось на нашому YouTube-каналі.